Так. Давай. Давай. Раніше у мене були тільки корони у А учнів, тепер уже а тепер гроші. гроші пішли. Ну-ка, Я що? зараз скажу, скільки всі букви стоять. Ця буде А ну-ка, стоїти. красиво получилось? Ну, ця, ну, красива, але це, да, це гарні, це. А мені оця більше, І мені оця мені більше, ось саме ця. перша. Сама перша і ось ця. Оце мені взагалі більше всього Де оця? подобається. Ось ця, А ось мені ця. оця. І ось ця. Мені Ось ось ця, а не оця. мені дві. Ось ці А мені подобаються. тільки оця і ця. А наскільки коштує 200 гривень? Да. Тоді зроби мені ще тут одну на 200 гривень. Будь Хорошо. ласка, на 200 гривень. 200 гривень. Так, давай. 10 гривень. Ну, Так, давайте 10 гривень. ні, Да! ти не написала, а це не 200 гривень. А скільки це буде стоїти? Та ні, ну ця, мабуть, ну десь 25 гривень. Ні. Це 200 буде стоїти. Чого на 200? 100. А зараз, яку я не пишу, Давай, буде 100. давай мені на 1000 Ні, гривень. вона 100 буде 100 гривень. Вона 100. До речі, напиши 100. мені на 1000 гривень красивый Ні, букву. 100! Ну на 100 давай напиши. 100. Ну давай на 100, напиши на 100. Ну, на 100 я б даже не старалась. О, и правда. Навище мне такая? Не, да я даже за 100 гривен бы ее не взяла. Я бы даже за гривну ее не взяла бы. Не, мне нравится. Сейчас я Тебе? ей корону поставлю. Что это значит, тебе подобается? Не, зроби мне. Мне она подобается. Так? Все, я ей написала корону. А напиши мне просто красиво тут Ж, буква, останній раз на сьогоднішньому уроці. И все? Ж, сьогодні все. Переходимо до Ши. Ніше вмію. Ну, я подивлюся. Ось що я вмію. А що тобі не хватило витримки чуть-чуть тут довести? Ну, все Ось одно. що.